Параграф 15. Види географічних карт як розрізняють карти, вивчаючи географію, ви ознайомитеся з великою кількістю карт різних видів. Картографи кажуть, що на карті можна зобразити все або майже все, і рельєф та корисні копалини, і галузі промисловості та сільського господарства, і перельоти птахів. Та походи Олександра Македонського і захворюваність населення на грип та кількість злочинів на тисячу жителів тощо. Складно навіть назвати явище навколишнього світу, яке неможливо зобразити на карті. Аби правильно використовувати карти як важливе джерело інформації, необхідно знати їх призначення і головні особливості. Карти розрізняють за масштабом та охопленням території. Види карт за масштабом. На всіх географічних картах, які і на планах, і на глобусах зазначений масштаб, залежно від масштабу, розрізняють такі карти: великомасштабні, середньомасштабні і дрібномасштабні. Щоб більша різниця між розмірами на карті та справжніми розмірами на місцевості, то дрібніший масштаб. Зазвичай на картах поверхня відтворена в дуже зменшеному вигляді, усі деталі, які є насправді показати на них неможливо, тому зображують тільки основні об'єкти, тобто зображення узагальнюють. Що дрібніший масштаб карти, то зображення більш узагальнене. Великомасштабні карти називають, Топографічними. На них зображені відносно невеликі ділянки поверхні з основними об'єктами: рельєф, води, рослинність, населені пункти, господарські об'єкти, шляхи і кордони, однаково детально. Види карт за охопленням території. За охопленням території розрізняють карти світу, на яких зображена поверхня всієї земної кулі, карти матеріків і океанів. Карти окремих частин матеріків, країн, областей, районів. Карти світу і півкуль мають найдрібніший масштаб. Зрозуміло, що на них земна поверхня зображена дуже узагальнено і схематично. Карти матеріків і океанів мають більший масштаб, ніж карти світу, але вони теж дрібномасштабні, На них більше об'єктів і зображені вони детальніше. Карти держав, областей і районів використовують для докладного вивчення території. Їх масштаб значно більший, тому земна поверхня зображена детальніше. Наприклад, на фізичній карті України зображена тільки та ділянка землі, на якій розташована наша країна. Географічні атласи. На перших примітивних Картах, малюнках, стародавніх жителів нашої планети відомостей було небагато. Нині ж картографи зіткнулися з проблемою перенесення карт, на них потрібно розмістити стільки, що для всього бракує місця. Успішним розв'язанням цієї проблеми є атласи. Атлас це сукупність різних карт, зібраних у певному порядку в одну книжку. Існують атласи світу. У них карти показують ділянки поверхні, послідовно одну за одної, є атласи окремих країн, в які уміщені різні карти з певної теми однієї тієї самої території. Бувають атласи навчальні, наприклад, для шостого класу. Там зібрані карти, що ілюструють основні теми підручника. Карта величезний винахід людства. Ви вже знаєте, що карти важливе джерело географічних знань, вміння користуватися ними дає змогу вивчати світ, природу, населення і господарство різних територій. Крім пізнавального, карти мають і велике практичне значення. За картами визначають. Найзручніші місця для будівництва міст, каналів, електростанцій, прокладання трубопроводів, залізниць, автошляхів. Геологи з'ясовують за ними райони пошуку корисних копалин. Без карт не могли би плавати кораблі і літати літаки, маршрути, яких спочатку креслять на картах. Вони потрібні для орієнтування на місцевості у туристичних походах і енциклопедії, експедиція. Кожні 3 години створюють карти погоди, які допомагають її передбачувати. Є медичні карти, де показані райони поширення певних хвороб. Щоб більше вчені вивчають карти, то більше дивуються розмаїті сфер їх використання від буденних справ до наукових передбачень. Запам'ятайте, карти розрізняють за масштабом велико, середньо і дрібномасштабні та охопленням території, світу і півкуль, материків і океанів, окремих частин материків, країн, областей, районів. Атлас це сукупність різних карт, зібраних у певному порядку в одну книжку.